Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ. З вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 5. Віднімаємо числа другої п'ятірки. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Постав усі можливі запитання до умови задачі. Добери до кожної задачі короткий запис та розв'яжи задачі. Читаємо задачу, що нам там дано. Оленка виготовила 3 ляльки – мотанки, а Наталка – 4 ляльки – мотанки. Так, дивимось на наші короткі умови. І так, о, Оленка – 3 ляльки, Наталка – перша, значить, умова, де невідомо, скільки Наталка зробила, так? Невідомо, але відомо, що на одну ляльку більше. Ну і зрозуміло, що треба, значить, буде знайти, скільки виготовила Наталка. Тобто ми запитуємо, скільки виготовила ляльок Наталка, якщо вона виготовила на одну ляльку більше. Ну, зрозуміло, що це легше знайти, дуже легко знайти, тому що стільки ж, скільки Оленка, але на одну більше. Тобто додати один. Три додати один дорівнює 4 ляльки. Ну, дійсно, по першій умові у нас так і дано. Але тут треба було подумати, які запитання задати. Так? Наступна умова. Оленка – 3 ляльки, Наталка – 4. І що це ми бачимо? Це фігурна дужка. Що вона означає? Вона означає, скільки всього. Так? Скільки всього. Тому запитання буде виглядати наступним чином. Скільки всього дівчата виготовили ляльок? Так, тому що скільки всього, ну, не скільки ж всього було дівчат, правильно? А мова йде про ляльки. І так, ну, тут зрозуміло. 3 додати 4 буде 7 ляльок. Тобто всього 7 ляльок виготовили Оленка та Наталка разом. Або 7 ляльок, всього 7 ляльок дівчата виготовили. Або виготовили дівчата. Ну, як уже вам буде зручніше. Так, і остання умова. Оленка – 3 ляльки, Наталка – 4 ляльки. Так, бачимо одразу, що Оленка менше виготовила. І ось ця стрілка нам вказує, і ось ця підказка вказує, що питання починається на скільки Олена або Оленка виготовила ляльок менше, ніж Наталка. Можемо так запитати? Можемо. Можна було запитати, наскільки Наталка більше виготовила, ніж Оленка. Але оскільки Оленка йшла у нас першою, то ми запитаємо саме, наскільки Оленка виготовила ляльок менше, ніж Наталка. Ну і щоб це дізнатися, від більшого ми віднімаємо менше. 4 відняти 3 дорівнює 1 лялька. На одну ляльку Олена виготовила ляльок менше, ніж Наталка. Ось і все, завдання вирішено. Якщо сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.